Вітаю, любі глядачі! З вами Наталія, і зараз ми дізнаємося, що для нас підготувала погода. За прогнозом синоптиків, в цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку і до самого вечора в Смілі буде зберігатися похмура погода. Ранок і день пройдуть без опадів, увечері очікується дрібний дощ. Температура повітря вночі – 5 градусів, вдень – 0 градусів. Вітер східний – 3-5 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 760 міліметрів ртутного стовпчика. 10 грудня відзначається День прав людини. У цей день в 1948 році Генеральна асамблея ООН затвердила і проголосила Загальну декларацію прав людини. Важливо, щоб кожна людина знала свої права, щоб ці права стали цінністю визнаною і державою, і суспільством. Вирішення цього завдання залежить від якісної роботи державних органів влади, освітніх установ, засобів масової інформації і всіх структур громадянського суспільства.